Органічне землеробство набирає обертів на Хмельниччині. Які у нього перспективи? Усіх вітаємо у темі дня. Мене звати Олена Кам'яняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Ми працюємо наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Про особливості нового чи добре забутого старого способу землеробства спілкуємось із експертом з органічної сертифікації Володимиром Яворським і керівником клубу органічного землеробства Максимом Доскочем. Добрий вечір. Добрий вечір. Маю надію, наша розмова буде цікавою і для тих, хто має кілька соток присадибної ділянки, і для власників гектарів землі, які прагнуть зберегти її здоровою для нащадків, зрештою, і про вас, про власне здоров'я подбати. Отож, панове, органічне, природне, екологічне землеробство – усе це, у вашому розумінні, є синонімами? Прошу. Ну, давайте спочатку познайомимося з самим розумінням, що таке органічна продукція. Органічна продукція – це продукція сільського господарства та харчової промисловості, виготовлена відповідно до затверджених правил, стандартів, які передбачають мінімалізацію використання пестицидів, синтетичних мінеральних добрив, регуляторів росту, штучних бирників тощо, а також забороняють використання ГМО. Так, зрозуміло. Це якщо органічна продукція. Те, що стосується продукції, а те, що стосується землеробства, це одне... Звичайно, органічне землеробство – це є система управління, скажімо так, яка також підкоряється якимсь правилам, які є прописані у стандартах органічного землеробства. Так, прошу. Взагалі, якби в нас зараз воно вже модне органічне землеробство, воно вже як в обіход пішло, да? І ну, люди все називають екологічне землеробство, природосообразне землеробство. Ну, взагалі, маючи на увазі одне – органічне землеробство. Але, як вже сказали, органічне землеробство ви можете називатися тільки тоді, коли у вас є бумажка, що ви органічне, тобто сертифікат. Бумажка, тобто сертифікат. Да. Угу. От тоді воно вже є органічне землеробство. Взагалі, навіть, ну, от тут там можна ще розділяти там природосообразне землеробство, екоземеробство. Тобто це все мається на увазі, що ми не використовуємо ну, пестициди, хімічні, ядохімікати, от все ну, синтетичного походження, іменно органіка. Да? Ну, є ще також природосообразне землеробство, тобто там взагалі ісключається використання, ну, як сказали вже, всяких стимуляторів росту, да? Допустимо, в органічному землеробстві його можна використовувати, да? А в природосообразному, тобто, там має бути мінімум втручання людини, то тобто, все як на природі. Тобто, це вже, ну, можна сказати так, фанатики, які вже чисто, от, там, еко, все має ну, напевно, бути. В промислових масштабах таке взагалі неможливо, це неможливо. Так? Це тільки йдеться про невеличкі ділянки, да, про городики, да. Так? На скількох гектарах в нашій області вирощується органічна продукція і скільки підприємств у цьому задіяні, розповіла начальниця відділу організації виробництва продукції рослинництва та земельних відносин департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації Ванда Сердюк. Подивімось. Всього наші підприємства десь мають в обробітку приблизно 6 тисяч гектарів земель, на яких вирощується органічна продукція. В зв'язку з тим, що кожен рік треба ну, поновлювати сертифікацію, тому кількість підприємств постійно коливається. Наприклад, в минулому році їх було 19, а позаминулому році 34, в цьому році 26. Але постійні є костяк постійних підприємств, які щорічно поновлюються сертифікати і постійно займаються виробництвом органічних культур, різноманітних. Щодо реалізації, справа в тому, що проблеми реалізації органічних культур абсолютно немає. Попит на них є постійний. Тільки єдине, що ті, хто хоче купляти органічну продукцію, не хочуть купляти чи там тонну, чи дві. Вони хочуть одразу багато. Тому я вважаю, що майбутнє за органічними підприємствами, які будуть об'єднуватися, які будуть кооперуватися для того, щоб мати стати гравцем на цьому ринку органічної продукції і отримувати результати від своєї роботи.
Володимире, от яке значення має сертифікація для тих, хто береться за саме органічне землеробство? Ну, вона має суттєве значення. Сертифіковане підприємство отримує документ, який засвідчує, що всі його стадії виробництва продукції відповідають нормам законодавства. В тому числі нашому закону України, який з 2 серпня 2019 року вступив у дію. Він так і називається. Закон про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Ну, основою цього документа, так сказати, був, певно, що стандарт органічного виробництва ЄС і регламенти комісії ЄС також. Ну і саме в цьому законі от описуються всі права та обов'язки операторів ринку, виробників продукції, експортерів, переробників. Якщо ми говоримо про сертифіковану продукцію, то вона має широкий шлях. Вона може йти за кордон. Вона може використовуватися нашими українськими переробними підприємствами для виробництва готового продукту. Звичайно, сертифікованими також. Ось. Якщо ж людина не сертифікується, а просто виробляє продукцію, не маючи такого сертифіката, відповідно, вона не має права декларувати свою продукцію як органічну. Законом України заборонено використання логотипу «органічна продукція», якщо ви не пройшли сертифікацію. Це важливий момент. Я хотів би для всіх виробників нашої області, ну і для України також повідомити, що закон дійсно є такий в Україні. Будь ласка, ознайомтеся. Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. А продукція, якщо ви її виробляєте, навіть виробляєте її без використання хімії, ви дотримуєтесь всіх вимог, ви бережете землю, виконуєте всі заходи, що потрібні при цьому. Ви читали про це в інтернеті, вам розказували друзі, ви дивилися, як роблять сусіди, ваші партнери, колеги, конкуренти, неможливо. Якщо ви на свою продукцію поставили маркування, що вона органічна, а вона не має сертифікату, сертифікаційного органу, все, ця продукція підлягає вилученню з обігу, на вас, швидше за все, наложать штрафні санкції і візьмуть під пильний контроль, щоб ви такого більше не робили. А хто має право здійснювати сертифікацію? Сертифікацію мають право здійснювати сертифікаційні органи. Ну, у нас в Україні це Органік Стандарт, єдиний сертифікаційний орган, який в Україні працює більше 10 років. Звичайно, можна залучати сертифікаційні органи з інших країн. З Європи, наприклад, там, з Америки. Ну, і практикують залучати виробники, представників от закордонних? Практикують. Особливо ті виробники, які мають великі посівні площі у нас в Україні і експортують продукцію під свого замовника, безпосередньо під його стандарт, в ту країну Євросоюзу, з якою вони працюють. А от стандарти органічного землеробства, вони в Україні якісь специфічні? Відрізняються вони від європейських, американських? Я би сказав, основні принципи органічного землеробства, вони задекларовані у всьому світі одні й ті самі. Це заборона синтезованої хімії, це відкритість і прозорість документації для любої особи, яка може вас запитати. Це використання органічного насіння, наприклад, там, заборона паралельного виробництва, щоб ви не вирощували органічно і збоку в себе на своєму полі так само сипали хімію, наприклад. Це збалансована зміна, буферні зони при зборі врожая. От, ну, внутрішня система якості, це накази, процедури, наприклад, там інструкції, всі, які мають виконувати робітники, які свідомо знають, що вони роблять, яку продукцію, який в них рівень відповідальності, щоб не допустити забруднення. Ну і належний рівень обліку та прослідковості продукції. Адже її можна прослідкувати з моменту посіву, придбання насіння, до моменту подачі кінцевому споживачу на стіл. На Хмельниччині, як ми чули від Ванди Сердюк, екологічно чисту продукцію вирощують на 6 тисячах гектарів землі, а от на Полтавщині на 30 тисячах гектарів. Наші колеги із UA Полтава спілкувалися стосовно органічного і інтенсивного землеробства із кандидатом сільськогосподарських наук, професором Миколою Опарою. Подивімось. Інтенсивне землеробство десь у 60-х роках. І ось тоді почалися інтенсивні технології, які потім удосконалювалися не лише засобами там, захисту рослин, а також добрива, нові появлялися види, і з'являлася нова техніка, більш високопродуктивна.
пішло інтенсивне землеробство. Застосовуючи сильно синтетичні мінеральні добрива, засоби захисту рослин, відійшовши від науково обґрунтованої сівозміни і ввівши на Полтавщині та й взагалі по Україні трьохпілку, а вірніше, кое-де ще чотирьохпілку, вирощуючи кукурузу, сою, соняшник і більше нічого, ну ще пшениця, ми цим самим, зменшивши катастрофічно тваринництво, а це основа органічних добрив, ми ведемо до того, що ми збіднюємо землю. Ми повинні працювати на землі у співдружності з природою. От кукурудза, соя, соняшник, про які згадував професор, що вони здебільшого вирощуються на наших полях. А можуть вони вирощуватись у природний спосіб? Максиме? Можуть. Чого ж не можуть? Можуть, но... І в промислових масштабах можуть? Можуть і в промислових масштабах. Воно буде дорожче. Собівартість його буде дорожча, це звісно. І урожайність теж буде нижча, це потрібно розуміти. Тобто це, скажімо так, інтенсивні культури. А от цікаво, тільки можуть вирощуватись, чи вирощуються вони в нашій області? Ну, я думаю, чи є сертифіковані підприємства, які от вирощують ці культури? Ну, не знаю, чи в нашій області, але в Україні такі підприємства є. Є такі підприємства, але об'єми виробництва не дуже великі, тому що, дійсно, як каже Максим, виходить така ситуація. Якщо ми займаємося з вами органічним виробництвом, ми не використовуємо хімію. І якщо у вас поля йдуть вже в органічному виробництві більше там, 3-5 років, звичайно, земля очищається, чиста земля, кращий врожай. За рахунок того, що ми не вносимо хімію, ми отримуємо трошки менше врожай. Звичайно, за рахунок того, що ціна органічної продукції вища, ми не купуємо хімію, використовуємо тільки механізацію, яка, в принципі, і в інтенсивному виробництві, і в органічному. Вона виходить одна на одну. Ми маємо більший прибуток. Але за рахунок хвороб, певно, що ці культури не будуть такими масовими. Боротьба з хворобами на ці культури дуже складна. Дуже треба мати високий фах агронома на підприємстві, щоб він знав, що він робить, щоб він попереджував хвороби. Тоді ці культури можна вирощувати. От якщо, ви сказали, кукурудза, соя, соняшник навряд чи в нашій області вирощуються в органічний спосіб, а які ж культури в основному мають сертифікати на от, органічні сертифікати? Ми в основному це зернові культури, соя. Промислові, це промислові культури. Максиме, як багато у Хмельницькому охочих вирощувати городину от, у природний спосіб? Та хватає. Усі, в кого є земля, усі вирощують. А іменно в природі... Прямо усі, в кого є земля, вирощують? Прямо ні, у природний... але не у природний спосіб. Ага. Так. Ну, я вам скажу, що тенденції якби міняються, і йде мода до цього. Хтось, один раз попробувавши, там, відказується від того. Да? Я вам сказав, це ну, в землеробстві, так як і у всьому. Да, якщо ви хочете мати результат, потрібно трохи попрацювати. Бо от, ну, буває, там хтось прийшов до землі, там, почав пробувати. Ой, в мене виходить, посадив там помідори, воно все, фітофтора побила, якісь жуки, все поїло, я все не хочу, це не моє, в мене виходить. Або я вернусь до хімії. Ну, як показує практика, да, в кого не вийшло в органічному землеробстві, там з хімією в нього теж не вийшло. Потрібно... А взагалі реально от, такими органічними засобами боротися з тією, наприклад, фітофторою, іншими хворобами? Реально, так. Є маса альтернативних аналогів. Да? Всім фунгіцидам, інсектицидам синтетичним є аналоги органічні. Вони на основі грибків, бактерій. Ну, майже все замінити. І я знаю, що навіть багато людей, наші, хто традиційним землеробством займається, тобто використовують хімію, вони також купують, приїжджають до нас, купують в нашому клубі, купують органічні інсектициди, тобто від шкідників засоби. Да? Вони не знають, що це органічні. Вони знають, що це воно ефективне, воно дійствує. Все. Вони приїжджають, купляють, і не знають, чи це органіка, чи це хімія. Просто воно дійсно дійствує. І я вам ще скажу теж, буває таке, що ті ж самі шкідники, да, це все живе.
шкідники хвороби, це все живі бактерії, живі грибки. До хімії воно пристосовується. Рік, два, три, воно вже, ну, як в нас це класика, що в тому році там бабуся жуки покропила отим якимось там колорадом, а в цьому році вже не бере. В чому проблема? Ну, в жука дійсно виробився імунітет, все, і треба йому або якусь сильнішу хімію, або більшу дозу. А іменно природні оці інсектициди, до них, в принципі, той жук не може пристосуватися, бо це є от спродівно так заложено. Як ви спостерігаєте, от до вашого клубу частіше звертаються люди, які хочуть господарювати на своїй землі в такий спосіб більш наближений до природи? Ну, дивіться, в нас в клубі є, по-перше, як своя база клієнтів, вона постійно збільшується. Не можу сказати, що з кожним роком. Збільшується, тобто це може говорити про те, що більше людей цікавиться, так? Ну, дуже мало буває, що от людина почала займатися органічним виробством, ну, не сподобалося, відійшла. Ну, таких є, може, відсотків 5, там, плюс-мінус. А всі, хто переходять з традиційного землеробства на органічне, вони, в принципі, там залишаються. До людей з часом вже доходить, то, що ти туди в землю вкладаєш, то ти будеш їсти, тим вже будеш і годувати своїх дітей, внуків. У селі Прислуч Полонського району є центр перманентної культури. Екологічним господарством там займається пермадизайнерка Іванна Білоус з родиною. Світлана Поробок там була і знає більше. Дивімося. Іванна Білоус від весни до осені ходить босоніж, будує на деревах хатки для диких бджіл, під кущами влаштовує прихистки для земноводних. Вона прихильниця перманентної культури, в основі якої екологічне безпечне господарювання і захист біологічного різноманіття планети, на якій рослини, тварини, комахи та люди можуть уживатися в єдиному просторі і допомагати одне одному. Саме тому, каже Івана, в своїй садибі під деревами волоських горіхів вирощує гриби-трюфелі – білі й чорні, які дають прибуток господарям і користь деревам. Ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Воно починає краще себе почувати. Вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, ну, якби імунітет для нього підвищує для дерева. У ґрунт не вносять жодних хімічних препаратів. Землю не перекопують і не сапають, живлять органікою з компостних ям. Земля пухка робиться від того, якщо її менше копати. Якщо з руками туди підкладати лише органіку, земля робиться така, як творог, як масло. Треба виростити ґрунт, а рослини самі знають, як вирости. Компостні ями в господарстві повсюдно. Їх створюють за технологією теплих або розумних грядок, де в рівчак кладуть різні органічні відходи, а обіч саджають городину чи ягоди. Іванна каже, в своїй садибі нічого не спалюють. Це дуже шкідливо спалювати картоплиння, зараз бадилиння, листя. Люди наші поки що не розуміють, яке золото знаходиться в них під ногами. Коли людям дається альтернатива, що от ви не спалите, а ви покладете от таку от грядочку, і воно вам принесе прибуток, тоді люди задумуються. Одна з засад пермакультури, щоб людина не виснажувалася від роботи. Перевагу прихильники такої культури віддають багаторічним рослинам і деревам, як от лаванда чи спаржа. На смак вони в сирому вигляді, як зелений горошок. Весною ми вже можемо запропонувати нашим хмельницьким споживачам ось таку якісну локально вирощену спаржу. Дерева вирощують здебільшого екзотичні, приміром, горіхи пекани, фісташки чи кінхо, листя й плоди якого використовують у фармацевтиці і добре за нього платять, каже Іванна. Наші діти і внуки не будуть робити ніякої важкої фізичної праці, просто зібрали листя, здали і отримали гарний дохід. Господарство білоусів на самозабезпеченні. Теплиці загальною площею приблизно 700 квадратних метрів опалюють вирощеною в господарстві енергетичною вербою та павлонією. Панове, як вважаєте, от що повинно змінитись у свідомості чи, можливо, у підході до ведення господарства для того, щоб охочих відмовитись від використання хімії, ну, принаймні, в нашій області стало більше? Прошу. Ну, напевно, що і світогляд людей має трошки змінитися. Вони повинні розуміти, що вони споживають, що вони споживають, з того вони будуть складатися. Ну, і певно, що фінансово люди мають бути готовими до цього. Адже громадянин Європи або Америки, який бачить перед собою продукцію органічну, сертифіковану, він її купує, тому що в нього є змога. Якщо у нього є вибір між органічним пивом за 4 євро і звичайним за 2, він спокійно собі може дозволити органічне пиво за 4. Або американець може дозволити собі американську органічну курку за 4 долара замість 1,5 долара звичайного. Бо він знає, що в курці органічній не буде наколотих гормонів росту, від яких не постраждає його дитина, він сам. В нього не буде алергії на хімію,
в нього в організмі не буде накопичитися антибіотик, яким колять зараз свійських тварин і всю живність, яку ми зараз споживаємо. Тому це, певно, і свідомо, і фінансово, це комплекс, який має відбутися. Плюс, особисто моя думка, що наша держава має більше вділити інформаційного простору для того, щоб наші люди зрозуміли, що органічне виробництво, сертифіковане, це в першу чергу довіра, яку людина має оказувати для виробника. Якщо ви приходите в магазин і бачите перед собою от таке маркування продукції, це українське маркування, це наш український логотип, затверджений державою, ви бачите перед собою євролисточок, або бачите емблему нашого сертифікаційного органу «Органічний стандарт», ви можете довіряти цій продукції, що вона вирощена дійсно, без використання хімії, що вона не нанесе вам шкоди. Це дуже важливо. У всіх зараз є смартфон, є інтернет. Кожен з вас може почитати, що на примаркуванні продукції завжди буде визначено номер нашого сертифікаційного органу. Можна завжди на сайті «Органік Стандарт» перевірити, чи виробник цього продукту є сертифікованим, чи це не є підробкою. Можна прослідкувати продукцію, звідки вона йде, чи вона дійсно органічна, чи її безпечно споживати. В першу чергу, органічна продукція – це безпечна для життя, корисна. І в продовження теми сертифікації, от родина Бондарчуків із Кам'янця-Подільського 4 роки тому вирішила жити на землі, свою мрію здійснила, навчилась не тільки вирощувати, а й виготовляти, запевняють, екологічно безпечну продукцію, проте її не сертифікують. Чому? Телефоном пояснила Анастасія Бондарчук. Вона, до речі, ваша, пане Максиме, колега, очолює у Кам'янці клуб природного землеробства. Прошу. Ми займаємось і землеробством, тобто ми вирощуємо в стилі природнього землеробства і навчаємо цьому людей. І ми саме організували виробництво нашої екопродукції, тобто ми виготовляємо веганські смаколики. В той момент, коли ми штовхнулися з питанням сертифікату, і коли ми спілкувалися з нашими знайомими, хто так само виготовляє екопродукцію, то переважно в усіх сертифікати ці були куплені. І, наприклад, ну для нас особисто сертифікат не є гарантією якості продукції. Наш головний сертифікат – це якість нашої продукції, яку ми вкладаємо завжди, тому що для нас дуже важливо, щоб наші клієнти з нами лишалися, що і відбувається на протязі вже 4 років. От почули про недовіру до органічної сертифікації. От чому вона виникає? Хотілося б почути версію вас обох. Дозвольте, да, я чуть-чуть ставлю. Ну, там була така репліка, що багато хто займається сертифікованим там виробництвом органічним, да, що сертифікати куплені. Ну, я думаю, це абсолютно нісенітниця. В нас був досвід теж. Ми пробували вирощувати ягоди органічні, купити сертифікат. Органік стандарт формату, це, ну, наскільки я знаю, це нереально. Я знаю, великі у нас холдинги, там мільйони люди володіють грошима, їм не давали за гроші іменно сертифікат. Його треба довести. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, на прикладі підприємств можна сказати, що кожне підприємство, яке має бажання займатися виробництвом органічної продукції, обов'язково проходить через такі випробування, як перехідний період. Це певний термін, він приблизно там декілька років, там 3 роки, можемо так говорити, під час якого підприємство має довести, що воно гідне отримати сертифікат виробника органічної продукції. Звичайно, в цей термін підприємство виконує абсолютно всі вимоги органічного виробництва. Воно не використовує хімію, використовує правильну сивозміну, підтримуються документи. Все, як має бути. Але при цьому не має права використовувати нічого із заборонених препаратів. Звичайно, як вже казав Максим, існують в нас в Україні дуже багато розробок, дуже багато препаратів. Ці препарати дозволені до використання. На сайті «Органік Стандарт» сертифікаційного органу ви можете знайти перелік цих препаратів, які дозволено використовувати. І якщо ви з розумінням підійдете до формування процесу вирощування, ви будете знати, який препарат коли внести. Плюс в Україні вже є дуже багато людей, от, як Максим, наприклад, які можуть допомогти людям
зрозуміти, що їм треба коли використовувати. Я вас призупиню, тому що менше хвилини до завершення, але дуже хочете ще почути вашу думку, ось з якого приводу. Ми згадували, що на Полтавщині у п'ятеро більше сільгоспугідь під органічною продукцією, ніж на Хмельниччині. Чого нам не вистачає? Буквально по 10 секунд, як вважаєте, Максиме? Я вважаю, ну, на Хмельниччині потрібен якийсь приклад. Один раз, щоб хтось показав, це можна робити. Чому можна заробляти гроші, в принципі. Але ж приклади ніби є, бо 26 підприємств є все ж таки, які займаються. Але ви як вважаєте? Не афішуються. Вони не афішуються, так? Угу. Нам треба більше показувати ці підприємства. От, іти на до цьому них, і завершимо. Будемо продовжувати цю тему, йти на ті підприємства і будемо запрошувати вас ще. Дякую вам за участь. Дякую, дякую всім, хто дивився і буде слухати. Гарного вечора і нехай щастить.